Близько 200 книг передали у Закарпатський шпиталь ветеранів війни. Поповнити тутешню бібліотеку у рамках проєкту «Книга захиснику». Це ініціатива Ради молодих вчених при Міністерстві освіти України, але завдяки вченим Ужгородського регіону, з міста Ужгорода, з Ужгородської області, зібрані ці книги, і завдяки ним ці книги є у нас можливість вам передати. Ми це робимо таким першим кроком, а далі будемо постійно їх передавати. Таким чином ми маємо книги різного спрямування і різних авторів, але всі вони є українською мовою і більшість все-таки українських авторів. Книги збирали кілька місяців молоді вчені з різних університетів та наукових установ України. Вдалося створити колекцію з понад 2000 екземплярів. Тут твори різних жанрів та авторів. В нашому реєстрі близько 1000 книг, які ми зібрали. І це сьогодні другий шпиталь, у який ми передаємо книги. До акції долучилися і представники Закарпатської ОДА, які презентували військовим кілька десятків екземплярів книг обласних авторів, а також самі військові Закарпаття. Це пам'ятки учасникам антитерористичної операції. Це ще від служби. У нас зараз в міністерстві колись була служба. Так, це у нас пам'ятки більш такі сучасні, оці от кольору нашого прапора. У Закарпатському шпиталі ветеранів війни подарунку раді. Кажуть, це стане хорошою нагодою створити тут бібліотеку. Самі ж військові переконують, книга справді кращий подарунок. А проєкт показує, що суспільство не залишається осторонь від захисників. Організатори кажуть, долучитися до проєкту може кожен охочий. Сподіваються полегшити час проводження у госпіталях військовим. Ужгород став другим містом проєкту. Організатори певні, книга захиснику дає можливість сказати дякую військовим за цілодобову службу, за щохвилинний мир та спокій в українських родинах.